Коли знайомишся з експонатами Кирилино-Бугайського музею світлиці Тараса Шевченка, розумієш, що він є власністю не тільки місцевої загальноосвітньої школи, а й усієї громади села. Керівник музею, викладач української мови та літератури Наталія Васильівна Коновальченка може розповідати про музей годинами. Адже саме вона, вчитель-новатор, стояла у витоків створення музею. І зараз вона продовжує роботу по наповненню музею новими експонатами. На жаль, вже не вистачає площ для їх розміщення, але в неї є на цей рахунок свої думки. Тож разом з учнями, сільською громадою, директором школи Аллою Павлівною Хаперія мають вирішити проблемне питання. Наш музей розпочинався разом з історією нашої школи. І от всі учні вирішили, що наша школа повинна бути незвичайною. І стали збирати, бо якраз десь років три пройшло і стали збирати експонати народні. Які народні? Спочатку, звичайно, рушники. Рушників було багато. Їх багато, і всі південні. Вони теж мають свої особливості, не такі, як всі. Музей розпочинався ось з цього кабінету, який напроти нас. Там висіла жертка, батьки її приліпили до стелі, на стелі висіли рушники, потім стрічки, далі український одяг, а далі віночки, ну все, що могли, на шафи ставили, бо місця не було. І придумували все, що могли. Складали, як могли, учні, батьки, вчителі і навіть просто жителі села приносили нам експонати. Ну, ті речі, які вони вважали старовинними, ну, такими, якими користувалися колись давно, ну, скажімо так, у 20 столітті, навіть в столітті, можливо, першій половині цього 20 століття. Краєзнавчий музей відвідують учні загальноосвітньої школи Відьопольського, Білгород-Дністровського районів. Тут проводять наукові конференції педагоги-краєзнавці з різних регіонів Одещини. Бо є що показати. Рушники-вишиванки, яким вже за 100 років. А ось чайник, яким користувались кіннотники гусарського полку, який у 18 столітті квартирував у цій місцевості. Наталія Васильівна Коновальченко немов про своїх дітей, оповідає про кожен експонат, історію його походження і назву. Тут є старовинні прялки, праски, жіночі вбрання, вагани. Та чого тут тільки немає. Шкільний музей – це як відкритий лист із минулого у майбутнє, вважає його керівник Наталя Васильівна. Кожне її слово про музей сприймається як можливість на власні очі зазирнути у таке близьке і таке далеке минуле. Музей є позитивним прикладом патріотичного виховання учнівської молоді, справжнім осередком освіти і виховання, які сприяють формуванню молодого покоління національної свідомості, любові до рідної землі, свого народу. Вивчення історичного минулого допомагає учнівській молоді стати справжніми патріотами України, пізнати її глибинну минувшину. Шкільний народознавчий музей «Світлиця» став міцним стежнем усієї навчально-виховної роботи, широким полем творчості учнів та вчителів. І керівник музею, і директор школи, і її педагоги вбачають своє покликання у формуванні в учнів національної свідомості, почуття власної гідності, гордості за свою державу, бажання збагатити її своєю творчою працею, виховувати любов до рідного краю, бажання бути причетним до всього, що відбувається на рідній землі.